З нагоди Всесвітнього дня вишиванки ввечері на Алеї Героїв відбувся традиційний святковий захід. Його ініціювало управління культури та туризму міської ради за підтримки громадських активістів. На 5 континентах – Америка, Європа, Австралія – всі українці в цей день одягають вишиванки. І це таке є єднання нашої нації. Вишиванка – це наше обличчя, це обличчя нашої нації. Під час заходу відбувся флешмоб «Вишиванка – одяг вільних людей». Чернівці прийшли з портретами політв'язнів російських тюрем та борців за незалежність України у вишиванках. Цього ж дня в бібліотеці, яка носить ім'я Михайла Коцюбинського, убрали у вишиванку і нашого знаного письменника. Наше квітуче місто красиве ще додало у вишиванках. Ми всі такі барвисті, кольорові і всі різні. От нібито об'єднані вишиванкою, але у кожного свій орнамент, своя символіка. І це дуже красиво. Всі усміхаються, вітаються, обіймаються. Це таке єднання і розуміння того, що це люди, з якими ти дихаєш одним повітрям, живеш одними цінностями духовними. Так, це дуже красиво. До святкування Дня вишиванки долучилися юні музиканти. Лунали народні, сучасні, патріотичні пісні у виконанні учнів музичних шкіл міста. Завершився святковий захід ходою до Катерининської церкви і молебнем. Червону калину підіймемо.